14 вересня 1990 року актив Львів'ян зібрався біля оперного театру, і вони почали валити пам'ятник Леніна. Зараз ми символічно, аби не поранити наших глядачів, спробуємо розламати череп цьому коту українського народу. Всі живі. З одного удару. Остап Дроздов, ми доб'ємо. Ми, оцей безголовий Ленін буде стояти в нашому ефірі до завершення програми. А чому ми про це зараз згадуємо? Не лише тому, що сьогодні день народження Львова, і саме у Львові відбувалися події, які визначили багато в чому політичну історію нашої держави. Я був у 14-му році у Харкові, коли була перша спроба повалити Леніна. Це перший день, коли Янукович тоді ще не втік з України, але поїхав у Харків, потім на Донеччину. Так от, тоді також зібралися багато харків'ян біля пам'ятника Леніна. Ми приїхала схожа автівка, але в нас був потяг до Києва. Ми сіли на потяг і вже в потязі дізналися, що у Харкові розігнали цих людей, які зібралися тітушки і розігнали тих людей, які вперше намагалися знести пам'ятник Леніну у 2014 році, який стояв на центральній площі Харкова, яка є одною із найбільших площ Європи. Тоді Леніна вдалося таки знести у Харкові, але зараз події, які відбуваються, зокрема, в цьому місті, нас насторожують. Там збираються активно святкувати 9 травня, День перемоги, а тамтешні депутати вже оголосили, що будуть проводити, я от забув, який це полк, безсмертний, так? От в Росії є така акція, безсмертний полк, тому що вже немає стільки ветеранів, де люди виходять з фотографіями. І зараз харків'яни намагаються, будуть пробувати повторити те, що відбуває, те, що відбувалося і відбувається зараз у столиці Російської Федерації. Ми вімкнемо і зараз налагоджуємо зв'язок одного з тих депутатів. Знаю, що Остапа Дроздова це буде дратувати, що так, ми даємо йому слово. Я вчора слухав ваше інтерв'ю з Тетяною Даниленко, де ви якраз дискутували на цю тему, варто чи не варто, але ми дамо в тому числі слово людині, аби кому? Дізнатися. Якомусь Москалеві чи що? Я не розумію. Депутату, який, власне, є організатором цього мітингу. Попробуємо з ним подискутувати і почути, що в голові в цієї людини. Я, напевно, не буду дискутувати. Вибачте, я ліпше з табуреткою поговорю, більше толку буде. Ми задали нашим глядачам, тобто вам, запитання про те, що ви думаєте, чи варто нам взагалі відмовлятися від 9 травня як Дня Перемоги. Давайте подивимося, в нас вже є перші результати. Наскільки я бачила, там десь 30 на 70. 70% тих, хто до нас зателефонував, вважають, що таки так, нам треба повністю від цієї дати відмовитися. Я до Володимира В'ятровича ось це запитання. Ми кілька років тому було рішення про те, що ми відзначаємо разом з Європою 8 травня, коли є День пам'яті усіх, хто загинув в цих всіх подіях. А 9 – це ніби залишилося як пережиток того, що було до того, хоча там він досі залишається в нас вихідним днем в Україні. І всіх це мучить. Чи не варто нам повністю це скасувати, від цього відійти і забути про це назавжди? Чому так це важко було зробити? Давайте зразу відкорелюю трошки. В Україні нема Дня Перемоги. День Перемоги буде в Україні тоді, коли ми переможемо в цій війні. Коли переможемо Російську Федерацію. Згідно чинного в Україні законодавства, 9 травня ми визначаємо День Перемоги над нацизмом. 8 травня – День пам'яті і примирення. Так, це, власне, ця пропозиція, проміжна пропозиція, яка була запропонована нам ще в 2014 році. І знаєте, зараз дуже багато людей, які з таким завзяттям кажуть, а чого ж ви не зробили цього зразу, треба було відмінити це 9 травня. Для того, щоб зрозуміти, чому не зразу, а давайте подивимося, що було в 2014 році. 89, здається, відсотків українців вважали День Перемоги головним святом для себе. Абсолютна більшість українців вважали, що має використовуватися термінологія «Велика вітчизняна війна». На державному рівні в 2010-му, 2011-му, 2012-му роках відбувалися військові паради за участю найвищого керівництва держави, з георгіївськими стрічками і так далі. Ми в такій країні жили до 2014 року. Ті зміни, які почалися вставлені до війни, до Другої світової війни, в 2014 році, я вважаю, вони відбувалися і так неймовірно швидко порівняно з тими 20 роками повного застою в тій темі. Очевидно, що моя позиція полягала в тому, я її відразу озвучив, що 8 травня має бути вихідним днем. Це важливо і з точки зору політичної, і з точки зору історичної. З точки зору історичної, очевидно, тому що саме 8 травня було підписано капітуляції нацистської Німеччини. Саме 8 травня відзначається в Європі завершення Другої світової війни в Європі.
І це новий формат, який дозволить деполітизувати ці ті відзначення. 9 травня, як День перемоги над нацизмом, мало б залишитися святом для ветеранів цієї війни. Але 9 травня, як вихідний день, перетворює його зараз і продовжує, на жаль, залишати його, ну, як поле для різного роду політичних маніпуляцій, для червоного шабашу, який періодично, майже кожного року, відбувається в Україні. Так, я переконаний, що це станеться в будь-якому випадку. Тобто ми дійдемо до того, що в повній мірі перейдемо до цих європейських відзначень. Ми рухаємося в абсолютно правильному напрямку. У нас відмінено, заборонено георгіївську стрічку. У нас запроваджено український символ червоного мака, відзначення Другої світової війни. У нас запроваджено нові формати відзначень, такі як перша хвилина миру. Мені дуже прикро, знаєте, що от з 19-го року в Україні не відбулося ще, я сподіваюся, може, можливо, якимось чином пан Зеленський побачить цей ефір, я звертаюся до нього відродити дуже важливу традицію відзначення 8 травня за участю президента, найвищого керівника держави і усоблення держави, акції «Перша хвилина миру». Це також важлива традиція, яка була закладена нами в 2015 році. На жаль, жодного разу за участю Зеленського ця акція не відбулася. Це важливо для того, щоб згадати всіх тих українців, які в лавах різних армій брали участь в Другій світовій війні. Відтак, я впевнений, що ми рухаємося абсолютно в правильному напрямку. Так, мені теж би хотілося, щоб ми рухалися швидше. Але треба розуміти, що ми протистоїмо пропаганді, яка працювала десятки років. Ми протистоїмо пропаганді, яка продовжує працювати з боку Російської Федерації, яка має колосальний вплив, зокрема, на окремі регіони в Україні, яка має тут колосальне політичне представництво на всіх рівнях, я маю на увазі ОПЗЖ і так далі. От ви згадували про «Безсмертний полк». Так в Верховній Раді, в нас в парламенті, відбулася вже акція «Безсмертний полк», коли представники фракції ОПЗЖ вийшли з портретами. Але, так якось кумедно трошки вийшло, деякі з них вийшли не з портретами своїх дідусів. Очевидно, що щось не склалося з дідусями чи батьками. Вийшли чи то з портретом Ковпака, Жукова, Ватутіна. Чомусь не вийшов з портретом свого батька Медведчук. Напевно, щось не так ось склалося з історією батька Медведчука, для того, щоб виходити до трибуни і говорити про цю війну в такому чорно-білому світлі. Тому що навіть ці портрети, навіть предки цих людей в роки Другої світової війни, якщо брати просто їх як фокус-групу, вони покажуть всю непростоту Другої світової війни. Тому що не кожен з них воював в Червоній армії, не кожен з них був героєм. Тому то й повиходили, бачите, там Ковпак, там в когось Жуков, в когось Ватутін і ще якісь. Тобто це приклад того, наскільки ця чорно-біла пам'ять перетвориться в фейк абсолютний. І абсолютний фейк, який працює на російську пропаганду. Нам в коментарях зараз в Ютубі в трансляції пишуть, чого ви вчепилися до того Харкова. Сидіть у своєму Львові. А я вважаю, що ми не можемо розділяти українські міста. От в Харкові можна, а у Львові не можна. Тому що от перед тим, як ми перейдемо до депутата від опозиційної платформи «За життя» з Харкова, одного з ініціаторів акції «Безсмертний полк» цього року, я хочу ще пригадати виступ на одному з телеканалів пана Терехова, який виконує обов'язки міського голови Харкова. Ну, він обраний секретарем, Кернеса обрали, і він помер від коронавірусу. І от пан Терехов на ефірі дуже чітко, не буду говорити зараз на якому каналі, дуже чітко відзначив, що Харків буде жити за своїми законами, і хоче жити, і хоче відзначати своїх героїв. І навіть в прямому ефірі сказав, що і не будете ви нам вказувати, чи ми можемо називати в Харкові вулицю Жукова. Або не можемо. Законами в 2014 році. Слава Богу, існування Харківської Народної Республіки закінчилось в 2014 році. Відтак я переконаний, що будь-які спроби Харкова чи будь-якого іншого міста жити за своїми якимись особливими законами будуть присікатися так само, як присікались в 2014 році. Відтак, якщо в Харкові хтось спробує виходити чи в будь-якому іншому місці, виходити з забороненою символікою, комуністичною символікою, очевидно, що поліція має притягати до відповідальності. Добре, якщо вони проведуть цю ходу «Безсмертний полк», це дозволено, але без георгіївських стрічок? Якщо не буде заборонено символіки, то, і очевидно, якщо не буде якихось порушень іншого законодавства, то очевидно, якоїсь заборони спеціальної під «Безсмертний полк» у нас немає. Але є чітка заборона, яка передбачає неможливість використання георгіївської стрічки і комуністичної символіки. Андрій Лесик, голова Харківської міської організації ОПЗЖ в ефірі. Так, Остап. Я перепрошую, поки буде ця особа говорити, я багато протягом ефіру пив. Дозвольте мені на 5 хвилин відлучитися, і я вернусь. Добре? А він так говорить. А я прийду. Ми чекаємо, не затримуйтесь. Андрій, ви чули наш ефір.
Ми вас закликаємо говорити українською. Якщо будете говорити російською, ми підготували для вас перекладача. Добрий вечір. Вас ми не чуємо, якщо можна нам режисер. Так, це наша принципова позиція. Ви в якомусь відпочинковому антуражі. Вас не переконали наші спікери? Що, можливо, не варто калькувати з московського безсмертного полку його насаджувати у Харкові в Україні? Дивіться, я зараз 2 хвилини, якщо дасте мені змогу висловити свою думку, я її розповім. Місто Харків – це місто, яке поважає подвиг радянських солдатів, тих людей, яким ми завдячуємо за те, що ми сьогодні живемо в нашій рідній Україні. Ви тут почали провокувати там російською, українською. Я з вами, з вашими редакторами спілкувався, але можу сказати, що я сам родом з Волинської області. Ми знаємо. І це моя батьківщина, так. Але в тому місті, де я ж проживаю, у Харкові, більшість людей спілкуються російською мовою. До речі, я ще вам скажу, питання мови піднімають тоді, коли нема по суті, що людині заперечувати. Ви зараз там просили українською, нема питань, я володію українською, дуже і люблю. Ми вам дякуємо за це. А можете російською, в нас є перекладач для вас, все гаразд. Не треба, не треба. Мені досить перекладачів у судових справах по справі Дудкіна. Цього не треба. Зараз ми спілкуємося з вами і один одного розуміємо, будь то російською, будь то українською. Найголовніше, що 9 травня – це свято номер один для багатьох мільйонів, не тільки українців, а усіх людей, які живуть на пострадянському просторі. 9 травня – це свято. Воно було і буде назавжди. Мій прадід Ремес Прокоп Макарович був учасником цих подій. І я йому дуже-дуже завдячую за це. І буду пам'ятати їх подвиг, його подвиг і подвиг багатьох солдатів, які ціною свого життя зробили так, що ми маємо змогу. Так, це кадри з того року, здається, із Харкова в тому числі. Цього року, 9 травня, у Харкові так буде дійсно хода безсмертного полку о 10-й годині. У ньому зможуть прийняти усі бажаючі люди. Також молодіжне крило опозиційної платформи «За життя» організовує автопробіг не тільки у місті Харкові, а у всіх великих містах нашої великої країни. А також ті всі міста, які забажають це зробити. У нас зараз і Ізюм хоче зробити, і все буде. Найголовніше, що останні 7 років нам люди, які дорвалися до влади, які прийшли 13-14 року, намагаються переписувати історію. І нам нав'язують День пам'яті, День примирення. Люди, які проживають у Європі, вони мають на це право, і ми поважаємо їх думку. Але для нас, для людини, якій сьогодні вже 39 років, немає сенсу переконувати, що таке 9 травня. Для мене 9 травня – це свято, з яким ми виросли. Це свято усіх людей, які поважають історію і які розуміють, що насправді коїться у сьогоднішньому часі. Я знаю, що місто Львів дуже часто буває у місті Львові. Поважають їх людей. Гарні, культурні, гарне місто. Але в нас є свої певні традиції в Харкові. Я знаю, що колись, 7 травня, здається, День Львова. Чи не так, чи так? Сьогодні відзначається День Львова. Сьогодні. То я всіх львів'ян вітаю. І саме у цей день, у 2011 році, за моєю ініціативою, депутати Харківської міської ради приїжджали до міста Львова грати у футбол. І ми тоді вдало виступили. Ми тоді кожного року Садовий. Це згадуємо. Да, ми це згадуємо. І львів'яни приїжджали до нас у Харків. І не було ніяких питань. Ми зараз стоїмо на такому часі, що правильно ви сказали, що ви долучаєте усі міста України з різними точками зору. Але нам нема чого ділити. Зрозумійте, що ми поважаємо якісь традиції, які є у вас, а ви поважаєте, які в нас є. І немає нам люди, які намагаються нас зробити, щоб ми сварилися. Це наші, дійсно, такі, як в лапках, не в лапках, дійсно, ті люди, які наші вороги. Але ми усі єдина нація, ми українці. І не треба там розповідати, от для нього це свято, для нього свято. Це штучна така проблема, яку зробили останні роки. Це технологія. Для мене люди, які працюють, я їх поважаю. Люди старшого віку, я їх поважаю. Їх залишилось не так багато. Ми маємо зробити так, щоб вони відчували підтримку, подяку від молодшого покоління. Але сталося так, що за останні роки ми втрачаємо молодь, свідому молодь. Мало того, що у всіх є такі телефони, які зробили те, що люди спілкуються не отак, як вживу, а якось віртуально. Так ми віртуально живемо і втрачаємо дійсно саме основне – це спілкування. І ми маємо більше спілкуватися. Жителі Харкова з жителями Львова. Харків – дуже гарне місто. Воно завжди радо зустрічати людей, гостей, в тому числі і з Львова. Приїдьте до нас,
Я часто бував у вас, мені жодного слова у Львові поганого ніхто ніде ніколи не казав. Я знаю, що я російською мовою спілкуюсь. А коли люди піднімають тему, от російською з нами, чи там українською, та я поважаю вашу думку, але це тоді піднімаю питання, коли по суті нема що сказати. Ні, ну є, є певні скажу, закони, мені... за якими ми живемо, і не можна, ну, тобто ми не просто закони. Так піднімаємо. Пане ми Лесик, мені майже ваша риторика, пан вона Лесик просто... Говорив про технології. Ви... Так, ви прям говорите все ніби добре, якщо так, ну, так я, слухати згрубша. Я не те, ніби, але я дійсно... А скажіть, будь ласка, от ці червоні прапори, які є на цьому, які були минулого року на цьому матчі. І будуть цього року. Там написано «перемога». А у Харкові зараз попробіг. За нашу перемогу. Ви пам'ятаєте радянський фільм 47-го року випуску «Подвиг совєтського розвідчика»? Посмотрите його ще раз. Дивіться, я не пам'ятаю, пан, я не дивилася. Пан Лесик багато говорив про технології. Я би хотів йому нагадати про технологію, яка з'явилася в 1965 році. Ця технологія називалася «День Побєди». До 1965 року вона не відзначалася, це свято. І, власне, учасниками цієї війни. Будь ласка, вивчіть сказати, історію, щоб ви розуміли, думку. Що таке технологія, яким чином ви зараз є гвинтиком в російських інформаційних технологіях. Ви можете казати, як хочете, але я є гвинтиком у своїй країні. Хоч аплодуйте, хоч не аплодуйте. Для мене російський народ – це є братній народ. І Росія для мене не є агресор. Це люди, які ми маємо спілкуватися. Тоді, це ваш автопробіг в Ростові. Я думаю, вам туди, напевно. Вас там з обіймами приймуть вашими червоними прапорами. Червоні, не дивіться, там же ж не заборонена символіка, нічого. Червоний прапор – це символ перемоги. Перемоги. Там, дивіться, ну, ми ж для чого ці всі закони робили? Для того, щоб людей штучно стравлювати, щоб ми не спілкувалися. Ми є сильні, коли ми разом. Є якісь там такі, знаєте, моменти, ну, особливості тої чи іншої місцевості. Але це, ну, мають вирішувати на містах. Я те, що ви представляєте, так, особливості вашої місцевості, те, що ви представляєте, Величук, особливості Харкова, діалог, не є жодними особливостями Харкова, розмови. Є просто Росією. Це Росія, це не особливості Харкова. Давайте не називати це особливостями Харкова. Харків є українським, Харків – столиця розстріляного відродження. Харків має дуже багато в української культури. Те, що ви пропагуєте в Харкові, це лише російська культура, це лише російська інформація, нічого іншого. Нічого оригінального харківського це тут немає. А думка більшості харків'ян, вона залишається з харків'янами. Місто Львову, велике вітання з Харкова. Приїжджайте до Харкова, ми будемо приїжджати до вас. Ми маємо спілкуватися, дуже поважайте людей. І треба не... Мені дуже подобається, як сьогодні ефір у вас іде. Є різні точки зору, не перебивають. І ми спілкуємося хоч російською, хоч українською. Неважливо, це взагалі не питання. Сьогодні спілкувався з одним людиною, з батюшкою з церкви. Він каже: Андрій, я сам родом з Львовської області. І каже, як би там не було, але я з жахом дивлюсь на ті події, які трапляються зараз на сході нашої країни. Прекрасно всі розуміють, що найкращі люди – це наша молодь. Але молодь так стається, що вона, в зв'язку з цими подіями, багато людей гине. І це саме найстрашніше, що є. Чи не російська агресія? Для того, щоб в нашій країні був мир, треба виконувати Мінські угоди, треба своєю власною головою думати, і не треба когось чекати, хто нас там допоможе. Нам ніхто не допоможе. На жаль, я спілкуючись з людьми з Львова, кажу так, що багато молоді вимушено виїхали на заробітки в ту ж саму Німеччину, Польщу. І це із-за того, що закрили, наприклад, львівський автобусний завод. І молодь навіть не можна зібрати у селі для того, щоб грати у футбол. Нема кому грати, молодь виїжджає. Оце проблема. Пане Андрій, перший раз, коли я побачив медійно цього депутата, я почув, власне, не пам'ятаю, чи це був Ньюзван, чи 112-й, сидить, значить, Андрій Лесик, я не знав про цього депутата тоді, але коли я почув його тоді тезу, що львівський автобусний завод же знищили не росіяни, я ще тоді пост написав, я затегати не міг, але я ще Медведчука тоді затегати, спитався, у вас всі такі інтелектуали? Так от, Андрію, вам просто для відома хочу сказати, що власником львівського автобусного заводу є росіянин Чуркін, племінник того покійного Чуркіна, який розказував, що їх там нету. Розумієте, це коли ви говорите про братський народ. Може і народ ні до чого, але дайте характеристику, Путін хто?
брат? Путін – президент великого русского народу. Великого народу. Я думаю, що ви скажете, що Путін на три букви. До речі, ви знаєте, що ваші земляки, власне, ультра з Харкова дав чітке визначення, хто такий Путін. І розумієте, мені дико тому, що ви не підтримуєте ваших земляків. Ви хочете ображати лідера іншої країни, але це вас не красить. Поважайте людей, і вас буде. Пане Лесик, запросіть, будь ласка, на безсмертний полк в Харків пана Медведчука. Хай він з портретом батька пройдеться. Абсолютно. Ви не Медведчук пройде в безсмертному полку у місті Києві. З портретом зрозуміли? Батька? Ви мене зрозуміли? Насправді я не вважаю представника опозиційної платформи за життя політичним опонентом. Я взагалі не вважаю це політичною партією. Це організація, яка має бути заборонена. Так само, як і комуністична партія. Так само, як і ряд проросійських організацій. Знаєте, я чую тут заїжджену путінську пластинку, мені вже навіть не цікаво з тим дискутувати. Ну, от чесно вам скажу. Можна говорити це російською мовою, можна говорити це українською мовою. Але, ну, при всій повазі, я не буду дискутувати з цим чоловіком. А коли Андрій Лесик, дякуємо вам. Пане Андрій, ще одне запитання. Ви не представляєте Харків, тому ви не можете за нього говорити. Слухайте, ми до вас повагу. Я думаю, от в чому справа. Металісти вам би, з вами би добре поговорили, і ви би від ультрасів от знали, хто такий Путін і хто ви є. Зрадник і путінський хулуй. Пане Андрій, ми от від вас вже все почули. Ви коли оскарбляєте, ви лучше стали. Пане Андрій, ото сидіти там і пане Андрій, ми вже все від вас почули про братній народ, про великого президента. Дивіться, і одне останнє запитання, уточнення. Уточнення. А чи готові? Ну, ви говорите пафосні речі про те, що треба пам'ятати тих, хто воював у Другій світовій війні. І в цьому є логіка. А чи війні? Другій світовій. А чи готові ви пройтися маршем на честь полеглих на під час російсько-української війни, яка триває з 2014 року? На честь захисників України. Я вважаю, що у нас зараз йде братоубійственна війна. Все, ми все зрозуміли. Пане Андрій, відпочивайте, будь ласка, далі. Остап Дроздов вертається. Це справді опозиційна платформа «За життя», і до цієї партії є запитання. Вони були і в президента України, коли він оголошував, зокрема, і санкції певним особам, які мають причетність до цієї партії. А давайте послухаємо Володимира Зеленського. Його оця фраза, яку він сказав про Радянський Союз, вона пройшла у вихідні, так? Можливо, там хтось на неї звернув увагу, можливо, менше звернули, а ми в редакції звернули на неї увагу, коли планували цю програму. Будь ласка. Я сам народився в Радянському Союзі, і хочу вам сказати, там були плюси, були мінуси, але ми розуміємо, що там не було людей права на свободу слова, права вибору, права приватної власності. Це були плюси і були мінуси. Оце президентом. Найважливіший лейтмотив. Остап Дроздов, я розумію, що ви не хотіли слухати, і це ваше право депутата від опозиційної платформи «За життя», але ми розуміємо, що буде 9 травня відбуватися такі в Харкові. Я не хотів слухати, мені просто треба було дійсно відлучитися на 5 хвилин. Що ми маємо робити з тим, що Харків 9 травня вийде з комуністичною символікою, яку вони скажуть, це просто червоний прапор. Якась вийде частина проросійська Харкова. Ні, ну давайте, це давайте не давати тій людині представляти Харків. Все, так. Абсолютно. Ну, перепрошую. Він як організатор цієї акції приймаюся. Там був, це факт. Але це буде відбуватися у центрі Харкова. І як буде діяти влада, ми не знаємо. Але минулого року доволі спокійно до них поставилися. Ну, ось ми підійшли до тих травневих, жахливих, болючих тем, які вже, уявіть собі, на 30-му році незалежності України ми досі на повному серйозі отак драматично обговорюємо. Я не уявляю собі факту такої розмови в будь-якій європейській країні. Жодній. Навіть в тих, які були в соціалістичному таборі, які теж мали в себе комуністичні уряди, які теж були в тому червоному гетто і так далі. Уже давно все проговорено, уже давно все зрозуміло. Не існує 9 травня на європейському континенті. 9 травня на європейському континенті є першим днем миру після жахливої катастрофи 20-го століття, яким була Друга світова війна.
існує 8 травня, Міжнародний день пам'яті жертв оцієї самої жахливої Другої світової війни. І в цьому аспекті Європа і вся, весь цивілізований світ давно вже все вирішив. Існує знак дорівнює між нацизмом і більшовизмом. На рівні парламентської асамблеї Ради Європи, на рівні різних декларацій від Праської 8-го року до національних рішень всередині країни, в більшості країн світу, існує засудження комуністичного і більшовицького режиму на рівні з гітлерівським. І вже давно всі народи світу давно вже дали відповідь, що Сталін дорівнює Гітлер, два однаково негативні, жахливі чорти в історії людства, які переколошматили цілий континент. І якщо Україна себе зараховує до європейського континенту, а я щиро в це, ну дійсно, щиро в це вірю, то ми повинні пристати на цей концепт ставлення до тих подій європейського. 8 травня пом'янули всіх невинних жертв, а це мільйони, там 7 нулів у кількості жертв. І поставили собі все, і закрили цю тему. А що сталося 9 травня? А ось тут починаються дуже цікаві різнотлумачення, які дають відповіді, чому ми ще досі, в 21-му році, маємо слухати всяких холуїв в національних ефірах, які будуть розказувати безпардонно про братоубійственну там війну і там русський великий народ і братні і так далі. Так от, власне, від того все це танцює, що ми не дали оцінку. Що почалося 9 травня 45-го року? Окупація. А я, власне, про це й кажу. Продовжилася окупація червоним терором, яка тривала до серпня 1991 року. І коли ми говоримо про безсмертний полк, кожен з нас тут присутній може вийти з портретом людини, якої торкнулося оце страшне, що було Другої світової війни. Кожен з нас. І я міг сюди прийти, наприклад, з портретом свого дідуся, якого немає вже вив вже 10 років, але який брав Берлін, який пройшов пішки всю Європу, в 45-му році вернувся двічі ранений з орденами, пізніше він мав цілий піджак з орденами, але в 47-му році, через 2 роки, він опинився на Сибірі, і там відколоктав 8 років. І повірте, ця країна, яка забрала в людей право на гідність, право на свободу, країна рабства, країна гетто, країна мовчазних рабів, які досі хочуть мовчати, і ще це глорифікують. Це не була та країна, з якою він пишався. І його День перемоги, це не було 9 травня. Його День перемоги було 24 серпня 1991 року, коли скінчилася окупація Червоним Радянським Союзом. І мені здається, що якщо так до цього підходити, це може підходити лише держава на державному рівні. Я завжди ставлю цей приклад. Я люблю країни Балтії за те, що вони різко це робили, не бавилися. У вас було питання, чи там треба різко, плавно. Ніхто в це не бавився. В країнах Балтії 30% населення на той момент, це була етнічна раша, етнічна, навіть не те, що мовна, етнічна. Вони сказали, усе, що було від 41-го по 91-й рік – це була окупація. Так викладається в школі малим литовцям, естонцям, латишам. Так викладається повністю в медіах. Так іде основний державний наратив у ставленні. І так думає кожен громадянин, який вже народиться в незалежній Литві, Естонії чи Латвії. Він буде знати, що все, що було до незалежності, було неприродньою, насильницькою формою псевдодержавності, тобто окупацією. І якщо б Україна не зараз вела бесіди через скайпи з якимись недоумками, які, в принципі, мають свою вже там побідабєсі головного мозку, там, в принципі, нема куди вже достукуватись. От якби на державному рівні ми підходили до цієї доби, як до окупаційної, засуджували її, дали знак дорівнює між злочинами нацизму і злочинами більшовизму, то зараз у нас нові маленькі дітки не підростали би, розумієте, з піонерськими думками в голові, з якимись пілотками на голові, з якимись мріями про те, що там зараз возвратиться былая молодость їхніх отців і так далі, і так далі. То мені здається, от, власне, до цього треба підходити. День перемоги насправді, і тут правильно пан В'ятрович казав,
День перемоги буде днем перемоги над російським окупантом, який незмінно є загрозою української державності. І кожний носій цієї пам'яті повинен сам себе запитати, до якої пам'яті він себе зараховує. Останнє, що я скажу. Чия пам'ять того майбутнє? І так живуть всі цивілізовані країни. Вони мають національну пам'ять. Не російську, не постросійську, не радянську, не совєтську, не шейку. Національну. І тому вони відбулись. Нам треба впроваджувати свою національну пам'ять. А вона є українська. І вона є абсолютно прекрасна. Ми є носіями отої української пам'яті наших героїв і колишніх, і теперішніх. І якщо так до цього ставитись, то треба просто ігнорувати все це. Ну, як ігнорувати? Ігнорувати в плані не давати їм можливості поширювати свої думки і вести той свій український наратив, мені здається, він є абсолютно єдино правильний. Тут варіантів ніяких дискусій не повинно бути. Все давно вже продискутовано. Пан Шеремета менше говорив, але от що робити з цією тезою, що в Радянському Союзі було щось добре? Ну, зрештою, президент про це каже. І така теза, вона існує в суспільстві. Ну, не у всьому, але такі люди є, які вважають, що щось було добре в Радянському Союзі. За логікою Остапа Дроздова, від цього взагалі треба відмовитися, забути і назвати окупацію ці роки, ні, ну, як і справді було. Бачите, так, давайте проведемо розмову. Плюси і мінуси терору. Класно? Плюси і мінуси репресій. Давайте розглянемо. От плюси і мінуси репресій. Плюси і мінуси рабства. Давайте поговоримо на тему. І будемо серйозно сидіти, морщити чоло. Так, і будемо плюси і мінуси оцього поневолення. Так? Ну, то це ж абсурд. Ну, ви знаєте... Ну, ні? Я перепрошую, я не хочу забирати ваше. Коли ми говоримо про президента Зеленського, ну, особливо тоді, коли він починає говорити щось сам від себе, ну, то завжди виходять такі казуси, що з того хочеться або сміятися, або плакати. Ну, а з другої сторони, ми всі розуміємо, що він дійсно є, попри свій доволі молодий вік, він є радянською людиною і вихованцем радянської епохи. І зрештою, він цього не скриває. Ну, і він сам каже, що він і взагалі-то не, в одному ефірі казав, що він там взагалі-то і не зовсім українець, коли сказав. Ну, зараз, може, і по-іншому буде вважати. Але я би хотів на інше питання звернути увагу. Ми зараз слухали пана Лесика, чи я не знаю, як його назвати, можна назвати паном, чи просто там громадянина Лесика, який нібито представляє Харків. Але я хочу наголосити, він дійсно Харків не представляє. І так, є певне коло людей, які мають такі думки і такі ідеї в Харкові. Є певне суспільне бачення в Харкові, яке дійсно ще багато в чому має якісь наслідки радянського наративу на історію, на пам'ять і так далі. Але ви зрозумієте, то, що відбувалося минулого року в Харкові, то, що буде відбуватися тут, дійсно не репрезентує Харків. Чому? Бо я хотів би вернутися 10 років тому назад і згадати 2011 рік у Львові. Що відбувалося у Львові? Я думаю, тут є от учасники ситуації на холмі слави, коли дійсно тоді новообрана влада після 10-го року, партія регіонів і представники Кремля хотіли так прозондувати, а які ж настрої у Львові? Так, сьомий тоді був. Так, і в Криму. Так, привезли сюди провокаторів, приїхав Беркут із спецназ з Хмельницька, з Києва, з Одеси, з інших областей. Законодавчо запровадили прапор перемоги, так званий, червоний прапор. Той самий, який вони в Харкові? Ні, з серпом і молотом, зі всіма повністю. І він півроку був легальним в українському законодавстві. Включив вічний так званий ГОГОС. Але пам'ятаєте, тоді депутати обласної ради, міської ради не допускали через кордони міліції. Голову обласної ради тоді не хотіли пропускати беркутівці з Хмельницька. Але знову ж, це не була думка львів'ян. Це була інспірована акція. І мені все ж таки, я хочу в це вірити, що те, що буде відбуватися завтра в Харкові, відбувалося в минулому році, це така ж сама інспірована акція. Але вдумайтеся, що за 10 років змінилося? Якщо раніше вони так зондували і робили провокації у Львові, тепер вже 800 тисяч кілометрів далі на схід. Вони це пробують зробити в Харкові, в Одесі, в інших містах. Україна все ж таки змінилася. І дійсно, ну, для всіх є очевидно, що 8 травня – це день є пам'яті і примирення. 9 травня – це не є наше свято, це не є українське свято, це зрештою не є свято. І ми повинні розуміти, бо чому 9 травня стало? Тому що капітуляція на догоду стала. А, показують, власне, ці події. 2011 рік. 2011 рік.
була підписана капітуляція в Берліні за московським часом, а ми живемо, друзі, за київським часом, а за центральноєвропейським, за київським часом, дійсно, є 8 травня. Ну, згадую ці події і... О, то що таке? Це вже щось інше. Хтось п'є, хтось, ну ясно. Це вже минулого року осередки якісь святкували. Осередки. Бо нам важливіше, нам важливіше це відео подивитися ще раз, щоб було в 11-му році. І тому я думаю, що все ж таки прийде час, і ми відмінимо вихідний на 9 травня. Це дійсно не буде ніяке свято, а ми будемо як весь цивілізований світ, і як Європа, і як в цій світі 8 травня вшановувати пам'ять всіх загиблих в тих страшних подіях Другої світової війни. Знаєте, коли насправді... Коли ви говорите про цю так звану побєду, то мудра українська нація, люди дуже добре дали означення, що це є перемога, коли ми над Бухенвальдом. І ми повинні розуміти, що насправді то, про що ми говоримо, українські націоналісти, з 91-го року, зараз, по суті, стає позицією більшості українського суспільства. Коли ми говорили, потрібно забороняти комуністичну партію. Коли ми говорили, що потрібно валяти оці всі пам'ятники Леніна. А про що ми довго говоримо? 2013 рік, коли на Майдані прийшла звістка про те, що в Києві впав перший той головний пам'ятник Леніну. Не всі навіть так звані лідери Майдану позитивно це сприйняли. Один Олег Тягнебок говорив про те, що це правильний крок і це потрібно продовжувати. Не один, там було ще інше. Ні, я говорю про лідерів Майдану. Звичайно, що там було. Коли ми говоримо про одного з трьох лідерів Майдану, навіть, там що цей вандалізм, Кличко був категорично проти. Києва, ще якесь дурня. Та. Тому неоднозначне ставлення було. Коли ми говорили і піднімали оці всі питання в 2011 році, ви пам'ятаєте, як частина львівської інтелігенції, так званої, казала, що не на часі, що то треба було. Знаєте, що нам пропонували? Щоб вони йшли, а ми стояли на колінах. Була така пропозиція і тримали фотографії своїх родичів, які загинули. Частина львівської інтелігенції нам таке тоді пропонувала. Після того, коли ми дали по зубах, а тоді, я нагадаю, це організовував Аксьонов. Саме так, той Аксьонов, який зараз керує в Криму. Тоді, коли ми дали по зубах оцим прекрасним, в лапках, людям, які хотіли нам принести сюди «Руський мір», після 2011 року абсолютний спокій. Ну, там буває час від часу деякий маргінес хоче трошки попіарити, спробує витягнути якусь червону шмату. Але Львів від того часу має чистий спокій. Коли в Києві завалили пам'ятник Леніну, так само в Києві стало значно спокійніше і тихіше. Коли заборонили партію регіонів, то і зарази стало менше. Коли заборонили комуністичну партію, так само стало спокійніше. Зараз маємо опозиційну платформу «За життя». Реінкарнацію тої всієї нечисті, яка ще залишилась в нас в Україні. І пробують це подати... Як мовляв, це є якась політична позиція. Це не є політична позиція. Так само, як і церква, яку не можна назвати до кінця церквою, оцього московського патріархату, не має відношення до духовності. Це так само російська агентура. Вибачте, можливо, мої слова зараз звучать занадто різко, але насправді це є так. Ми говоримо, як потрібно наводити лад в нашій країні. Можливо, зараз це так само звучить занадто різко. І коли ми говоримо, що потрібно дійсно ставити питання про часи окупації, часи перебування України в Радянському Союзі, так ми це говоримо, по суті, у дні. Yeah. Ніхто не говорить, що треба ставити питання таким чином. Більше того, коли ми говоримо, що потрібно засуджувати і провести судовий процес над комунізмом, так званий Нюрнберг-2, тому що комуністична ідеологія – є така сама людина ненависницька, як і нацистська ідеологія. І ми в Львові перші в Україні прийняли ухвалу, яка засуджує нацистські і комуністичні режими. І я переконаний,
Коли ми зараз говоримо про особливу місію Львова, я переконаний, і я, вона абсолютно така є, я переконаний, що якраз і ця ухвала, цей посил, який був прийнятий в місті Львові, буде реалізований, як і багато ідей, які народжувалися в нашому славетному місті. Тому що в чому різниця і в чому особлива позиція Львова? Львів завжди був за українську Україну, вибачте за таку тавтологію. Ми завжди розуміли і хотіли бути господарями на своїй власній землі. Часто нам говорили, що це радикальна позиція, але як показав час, це єдино правильна позиція. І користуючись нагодою, дійсно, розуміючи відповідальність бути львів'янином, відповідальність мати причетність до формування життя нашого міста, ми так само повинні розуміти, що наша з вами візія є особливою. І львів'яни, по суті, творили і починали практично всі революції, які в нас були. Революція на граніті, помаранчева революція, революція гідності. Вибачте, але Львів, по суті, був одним з ключових міст, який показував і живив оцією українською енергією всю нашу територію України. В цьому є наша місія. І я дуже гордий, що ми сьогодні святкуємо 765-річчя нашого, мого улюбленого міста. Вибачте, але в мене не Київ, а Львів – улюблене місто. І я переконаний, що всі ми донесемо і доробимо нашу справу до кінця. І Україна, насправді, буде українською в тому розумінні, в якому ми всі з вами хочемо бачити. Соломія, до вас наступне запитання. Хотілося б почути в тому числі ваш досвід. Ви у 16-17 роках очолювали Одеську область. Це також непростий регіон в контексті людей, які готові святкувати 9 травня. Назвемо це так, щоб справді, я перепрошую, коли сказав, що Харків вийде на 9 травня, та це якась певна група людей, яка вийде. Мені здається, що такі самі групи людей є теоретично і в Одесі, і там, ну, не за ваших, не за вашого губернаторства. Соломія була відповідальна за реалізацію декомунізації цілі області, практично. Були сутички. Та, і от зараз цікава історія, знаєте, пов'язана з львівськими рестораторами, які відкрили в Одесі свою кнайпу, розмістили знимку Катерини, яку в Одесі чомусь досі російську царицю поважають, і просто підписали, понаїхало, та? І що, і одесити натиснули, і наші львівські ресторатори все закрили. Ну, це вже на їхній совісті, але тим не менше, Одеса ж не проста. Вся українська частина одеситів, Одеса написала худ пану Андрію за те, що даремно це зробили, пішли на поводу фактично в російських ватників, які так не підуть в ресторан, в зв'язку з тим, що там, де Дюк було, понаїхало, а де Катерина було напрям на Ростов. Зараз прийду до Одеси, але хочу пояснити декілька речей. Якщо будемо відверті, вийдемо трошки за межі, з усією повагою, до Львівської, Галицької і Галицької бульбашки, і проаналізуємо, що відбулося на місцевих виборах цієї осені, ми побачимо, що маєтник пішов в другу сторону. І починаючи від Харкова, закінчуючи, як росіяни називають амбітно цим поясом Новоросії, про який вони марять, ми побачимо, що більшість в радах взяли ОПЗЖ або розколоти опозиційна платформа або за життя, партія Шарія в Харкові, ще не перевірила, це ще було Кернеса і далі Слуги народу, Світлична і декілька людей з Європейської солідарності. Плюс-мінус це відбувається в Одеській міській обласній раді, де є Шарій, де є блок Труханова, і Ківалова цього разу вони вибили. Те саме відбувається Шарієм, до прикладу, в Миколаєві, де більшість є далеко не з державницькою позицією. Та? І так ми пройдемося по Запоріжжю, по Херсону і так далі. Більше того, я вам скажу, що в Рівненській області одного голосу забракло ОПЗЖ зайти в Рівненську обласну раду. Шановні друзі, для Волині, для Волинської землі, та, це просто немислимі речі, коли фактично ми були за півкроку до повернення людей, які в 2010-2013 році очолювали адміністрації. І більше того, я скажу, що Рівненщина, на жаль, на мій сором, вона є далеко не лідером декомунізації, коли в місті Рівне я воюю з минулим мером, з минулим складом, надіюсь, цим буде легше, по знесенню пам'ятних дошок, танків, людей, які двічі брали Рівне, Кузнєцова, який там тричі в Україні помирав і має місце поховання, це абсурд, це просто це колапс і абсурд. Але, і коли сьогодні згадувала Службу безпеки, залишимо Альфу спокою, та?
коли за статтею 111 «Державна зрада» нас не було жодного прецедента і вироку в Україні, ось це показник, що не треба рішення РНБО. У нас є 111 стаття Кримінального кодексу «Державна зрада», яка в тому числі прописує позиції колабораціонізму і всіх інших дій, під які підпадає сьогодні п'ята колона в Верховній Раді і в місцевих радах в Україні. Але вона ні до кого не застосовується. Більше того, я замучилась писати заяви на Медведчука, ще 10 людей, які їздять в Москву, на Рабіновича, на Україну без Криму, який малює, дозволяє собі речі. І все це толерується. Більше того, ми отримуємо ще одного депутата в Верховній Раді Аксьонова, але іншого, з 50-го округу зі Сходу, де Служба безпеки відкритим чорним по білому пише, що ми не знаємо, у нас немає відомостей, що він громадянин Росії. А те, що ви матеріали, які ви надали, недостатньо нам має підстав для того, щоб його забрати, значить, з реєстрації та на ЦВК. Це абсурдні рішення. Іду далі до Одеси, до вашого питання. І до Харкова в тому числі. Харків, ну, це не просто корисні ідіоти, та, які просто за безцінь продаються і щиро вірять або за гроші це все пропагують. Харків, так само, як і Одеса, вони лишаються принциповими і червоними зонами на території України. Більше того, Харків розглядається Російською Федерацією для можливості вторгнення і дестабілізації ситуації. Більше того, якщо ви уважно читаєте між рядків повідомлення, в тому числі Служби безпеки, вони навіть і цього року писали про те, що були виявлені молодики, які готували чергову провокацію, яка стосується Харківської Народної Республіки. Тому ці всі люди, які коментували сьогодні, ця людина і інші, які сьогодні в міській раді є в більшості в Харкові чи обласні, в тому числі, це люди, які готують ґрунт для подібних провокацій. І в Одесі буде те саме. Тому що Одеса і Одеський регіон, де є 110 кілометрів з Придністров'ям, де є, ну, де в нас фактично поля, нехай лишимо Молдову спокої, румуни, які займаються м'якою окупацією. У нас є Бесарабія, де живуть гагаузи, болгари, румуни, молдавани, які насправді входили 9 травня з червоними прапорами, куди відсилалися патрульна поліція там для фіксування і так далі. І не тільки там, особливо на кордоні з Придністров'ям. І є ті люди, які стабільно качають історію тепер не тільки 9 травня, а й 2 травня. Тому що приходять і говорять, і, до речі, МЗС Російської Федерації цього року по 2 травня дали офіційну позицію, що це ось, і представниця ООН в Україні, яка написала, що дві сторони були неправі, ви не розслідували. Та, шановні, нас була збройна агресія, вторгнення, коли місцева влада, коли органи державної влади не реагували на вбивство двох людей з проукраїнської сторони, коли вбили двох хлопців Ігоря Іванова і Андрія Бірукова. І після цього це перетнулася червона лінія, коли почалися просто масові протести. Коли ДСНСники не могли під'їхати, їх не пускали, коли медицину не пускали, коли всі закрили очі, і просто Одеса реально була на волоску. Але, і говорячи далі про символічні дати, коли, до прикладу, на Рівненській області в один день відзначається День пам'яті ГУРБ, найбільшої битви УПА з НКВД, а в цей самий день, 11 квітня, це був один з якихось років, коли попадало, в Одесі до сих пір виходять люди на день звільнення Одеси від фашистських загарбників. Це класична історія, біля Аркадії стоїть це пам'ятний знак, і всі йдуть на поклоніння не менше, ніж до 9 травня, кладуть квіти з Новинським, з усім бомондом ОПЗЖшним, який приїжджає в Одесу. Це називається шизофренія, бо немає державної, не продовжується державна політика. Мене справді кляли, обзивали адептом В'ятровича. Ми там фашисти, неонацисти. І за нас було справді перейменування, яке сьогодні Труханов вже третій раз переносить з проспекту Небесної Сотні на проспект Жукова. Прошу? Безуспішно, слава Богу. Так, слава Богу, безуспішно і так далі. Це все насправді надзвичайно колосально складні речі. Як країну зшивати, яка, направду, вона з дуже різних шматків і намішана в голові каша з подібними речима, бо так думає, повірте, немала частина, яка проживає на південно-східному поясі України, це величезний виклик. І те, що 2 роки, наприклад, те, що робив Володимир, те, що йому дозволяли робити, коли він був на посаді, бо я переконана, що були набагато більші амбіції і плани, це був фундамент, і помаленька надбудова. І те, що за 2 роки ми сьогодні не бачимо поступу, і ця політика напівпровалена, це відкат справді назад. І ми результатом ми маємо, що в місцевих владах є ті люди, які будуть сьогодні чи завтра в рамках децентралізації приймати рішення не державницького характеру, попри те, що вони не мають права це робити, але вони скажуть, що ми хочемо створити Одеську Народну Республіку, або ми хочемо жити в Миколаївській Народній Республіці. І, шановні колеги, з нашими судами, Службою безпеки і президентом, як ми будемо діяти? Для мене це насправді велике риторичне питання, зважаючи на те, що я живу в полях і бачу, як маніпулюють і легко за декілька гривень
продають політичні рішення, які справді впливають на державу. Ви правильно згадали і сказали про багато міст в нашій державі, які справді понавибирали минулого року на місцевих виборах, ну, просто відвертих іноді колаборантів. От ви говорили про Одесу, про інші міста. Ми Маріуполь можемо взяти до ВАЙ. Там взагалі три партії увійшло. Дві – це партія регіонів в різній формації і партія Шарія. І все. Тобто там більше, в принципі, нікого нема. І вони будуть приймати будь-які ухвали, які їм вигідні. Те, що говорить цей депутат, не будемо згадувати ім'я з Одеси, каже, ми всі маємо мати своїх героїв. А як ми будемо тоді об'єднувати державу? Навколо чого? Якщо там будуть одним виходити і проводити марші. Це дуже складне питання, але тим не менше мусимо якось спробувати на нього відповідати. Воно просте, насправді. Ну, просте. Ми об'єднуємося на України або все остальне. Тобто є один вектор. Держава має український національний пантеон героїв. Все, крапка. Ну все. І ніхто не говорить. Ми дуже часто про це говоримо. Хай це якраз і лунає на всю Україну і, можливо, Львів далі буде залишатися, як ви казали, тим місцем, з якого все починаються всі зміни. В нас наостанок є соціологічні рейтинги, які варто дивитися або просто розуміти. Ну, соціологи міряють якісь... А можна я запитаю, поки Ленін ще тут є, я запитаю Віталія. Скажіть, Віталію, а що ви відчули, коли ви рознесли голову тому лисому... Це натхнення. Пі. Це було натхнення. Натхнення. Пережили катар. Знаєте, чому ми що, думаєте, де ви ми його знайшли? Ми його знайшли у Львові. Є колекціонери, які їх продають за гроші. Ну, скільки зробили добру справу. Я не знаю, ну, гривень... 400 гривень. Та. Боже, я слухайте, але такий гарний психологічний релакс. Пішов, розбив, і вже тобі полегшало. А я, знаєте, що я запитав? Тому що я згадав, як я в 90-му році теж, бувши шпіндюком 11 років мав, я брав участь у поваленні Леніна. В тому райцентрі, в якому я тоді мешкав. То одна з найщасливіших взагалі подій була для нашої родини, тому що це родина репресованих, як ви розумієте. І я стояв у перших рядах, і я пам'ятаю той звук, коли почало то все тріщати, оці всі шви. І він як бабахнувся. І що я побачив? Відпав всередині порожнеча, а звідти повипадали якісь дошки, там якісь комбінезони смердячі, гнилі, знаєте, що там робочі полишали. І тоді я зрозумів, що вся та комуністична ідеологія таке саме фуфло і таке саме сміття, як то, що з голови того Леніна випало в той день. І хто це носить, той, відповідно, теж сміттям є. Перед рейтингами. Перед рейтингами. Але я хочу, і потім ви, пане Смите, до пана Вітровича. Дивіться, прозвучала гарна фраза, що Україна має мати чіткий пантеон своїх героїв. Так, от, як, на вашу думку, ну ви маєте досвід, так? Як це справді провести законодавчо, ідеологічно також важливо для східних регіонів? Розуміємо, що це великий процес, але його рано чи пізно потрібно починати. Починати, очевидно, треба інформаційно, просвітницько. Треба людям розповідати, хто за що боровся. Бо знаєте, коли говорять про якогось українського героя Георгія Жукова, то я думаю, сам Жуков би дуже здивувався, що він може мати щось до України, до українства і так далі. Тобто це абсурд. Насправді, критерієм оцінки тої чи іншої людини буде з нашої, з української точки зору, чи боролась вона все-таки за українську Україну, чи боролась вона за незалежність України. І, очевидно, знаєте, можливо, навіть починати треба вчити людей з поваги до нинішніх героїв. До тих, які тепер гинуть, які віддають своє життя. І був такий от прикрий випадок, до речі, на Волині, в Волинській області, коли одна з сіл перейменували, чи то Жотневого, якщо не помиляюся, на в честь одного з героїв загиблих на російсько-українській війні. І місцева громада на чолі з священником підняла мало не повстання, що а ми не хочемо цієї нової назви. Чому? А тому, що той засранець ходив тут, бігав по селі 20 років, і в честь нього тепер село буде називати. Так от той засранець вже не стане старшим за 20 років. Саме для того, щоб Україна далі залишалася незалежно. І це просто для мене був приклад того, наскільки ми ще не навчилися шанувати. Шанувати тих, хто варті бути героєм. Я думаю, давайте от з цього почнемо. Вчити шанувати героїв тих, які близькі, які ходили так з нами по одних вулицях. Нам, можливо, буде якось дивно, що вчора це був однокласник, молодший хлопець, молодший брат і так далі. Але з цього треба починати. І таким чином, тобто це безперечний критерій, що це ті, хто віддали життя за незалежність. І таким чином рухатися вглиб до історії. Це абсолютно можливо. Це все робиться через освіту, просвітницькі проекти. Абсолютно можливо. Немає нічого нереального.
А мені в цьому контексті згадалося недавнє перейменування однієї з вулиць у Львові. Коли начебто хороша ініціатива, вулиця захисників України, але без позначення конкретно яких захисників. І потім в мерії навіть десь хвалилися, що ми перейменовуємо вулицю, на якій нема жодного будинку, тому нічого перереєстровувати не потрібно. І ну просто назвали і назвали. Але навпаки, мені здається, що іменем захисників України потрібно називати важливі вулиці кожного великого і маленького міста України. Пан Шеремет. Власне, то йдеться, на превеликий жаль, ми бачимо, яке відношення до політики пам'яті в нашій мерії. І тут дійсно є багато над чим нам потрібно працювати. Я переконаний, що новообраний депутатський корпус міської ради спільно з обласною... Мене абсолютно інша позиція ми з цього, все, цього питання. Так, ми це все змінимо і все буде гаразд. Але я маю на увазі інше питання. Коли ми говоримо про пам'ять, коли ми говоримо про те, що країну потрібно зшивати і об'єднувати, так ми повинні наводити приклад. Дуже багато коли сказали, чи можливе примирення між ветеранами, між воїнами Української повстанської армії і воїнами Радянської армії. І дійсно ми знаємо, я особисто був свідком того, коли неодноразово, ну, зокрема в місті Львові, за одним столом сиділи дійсно реальні ветерани, які боролися як в Українській повстанській армії, як в Радянській, ну це було 10-15 років тому, тому що ви розумієте, зараз по вікових параметрах в 45-му році, скільки 18-річним хлопцям зараз 94 чи 96. І ті фронтовики, і ті упівці, які воювали, вони спілкувалися, сиділи. Навіть ми чарку організовували, що вони пили. У 2015 році так. Спільне засідання в Верховній Раді абсолютно епічне було. І вони спілкувалися. Куди але... Любомира Полюгу ветерана упав на руках заносили. Тобто це... Але є друге питання, що зараз ми повинні показувати приклад, коли в теперішній війні наші воїни і наші хлопці, які є внуками або правнуками, як ветеранів УПА, так і ветеранів радянської армії, як воїнів УПА радянської, як вони разом пліч-опліч боронять Україну. От такі приклади вони, власне, будуть Україну об'єднувати. Так. І друге питання, що нам дуже... Що для нас є дуже важливо? Остап Дроздов, і тут згадували, власне, про... Ми багато говорили про безсмертний полк, ми говорили про батьків, про дідів, яких вони нібито несуть. І дійсно, Медведчуку багатьом з ним нема кого показати. А для нас є дуже важлива ще дата, яка буде зовсім незабаром в нас, яка торкнулася як Львова, так і областей Західної України. Це 80-ті роковини масових розстрілів в тюрмах Західної України, де українців за політичними мотивами спочатку Другої світової війни на території колишнього Радянського Союзу масово розстрілювали в тюрмах. І от коли в кінці червня ми будемо вшановувати пам'ять тих загиблих, от тут дуже важливо, щоб дійсно ми згадали наших дідів, наших прадідів, щоб ми показали дійсно їхні фотографії. Львівська обласна рада вже прийняла відповідне рішення. Ми звернулися також до представників інших областей Західної України, щоб ми масово вшанували перше пам'ять цих подій. І щоб ми показали і цілій Україні, і цілому світі жахливе обличчя радянського тоталітарного комуністичного режиму, які розстрілювали своїх людей тільки за те, що вони їх не могли евакуювати ешелонами під час початку війни.